Добрий день! Знову я, Ілліщук Михайло Іванович, з вами на контакті, зв'язку. І знову пробую відповісти на запитання, які задають пацієнти. Трошки затруднено, тому що людина говорить проблему, не говорить нічого про себе. Ну, хоча б загальні фрази. Скільки вік, стать, комплекція. От питання таке, безсоння. Звичайно, вперше дивимося, хто це є, хлопчик, дівчинка, мужчина, жінка, вік який. Якщо вік середній, скажімо, ну такий, від 20 до 50 і є порушений сон, то ми повинні задуматися, який спосіб веде людина. Якщо вона цілий день сидить за комп'ютером, повечеряла, і лежить, і в неї знову в голові крутяться ті програми, що вона працює з комп'ютером, заснути тяжко. Якщо якісь є постійні емоційні напруження, які людина не вирішує, вона лягає і починає їх прокручувати в голові. Так, ми кажемо, розумова жвачка. Жує непотрібні думки, які нічого не вирішують, але дають безсоння. Буває так, що людина погано засипає, це один варіант. Буває, засипає, скажімо, 10-11 лягла спати, перша, друга проснулася і лежить і рахує баранів, щоб заснути. Я мушу повторитися, тому що, як я вже говорив в попередніх лекціях, є таке поняття, як біологічний ритм. І з 11 до 1, у нас трошки сунутий він буде, може, з пів 12 до пів 2, до 2 це час бика. Так назвали його китайці. В той період викидається певний рівень специфічних гормонів в кров. Очевидно, це пов'язано з нашим природнім відбором, бо люди, які жили в важких умовах, щоб вижити, вони мусили бути насторожі і вночі. Воювати з племенами, зі звірами. Очевидно, за рахунок того так виробилася така система. Це один варіант. Інший варіант, коли людина просипається 3 ранку. 3, 4, 5 вже сонечко, з 3 до 5 сонечко починає підніматися до обрію. Є зразу іонізація верхніх шарів атмосфери, і ми піддаємося тому сильному електричному впливу. В той час людина або просипається, крутиться, або її починають мучити часом кошмари. Значить, це людина назбирала на протязі дня, місяця, може і року, всяка негативна інформація. Вона її не вирішила, і мозок пробує вирішити цю проблему. Як може, так вирішує. Прокидається цей мозок і хоче вирішити. Значить, давайте ще раз проаналізуємо. Безсоння. Якщо ви погано засипаєте зразу, то перед тим просто піти походити, порухатись, зробити 10 тисяч кроків вечором, прийти, випити тепленьку чайочку з ромашки, пару ложечок меду в прикуску, і погладити себе по голові. Ви знаєте, я кажу, жінкам більш частіше жінки жаліються, по голові погладили до себе, і лягли. Як правило, людина засипає. Якщо все-таки ви проснулися, перша, друга ночі, і воно вас гнітить, не старайтеся заставити себе заснути, не треба. Попробуйте згадати приємні події дитинства, підліткового віку чи в дорослому віці. Якусь таку гарну подію, яка розтягнута в часі. І її згадувати потихеньку, по хвилину, як було, що. І ви потихенечку будете входити в такий поверхневий сон, така дрімота. Ви глибоко, може, і не заснете, але мозок буде відпочивати. Це елементи такого власного психоаналізу, який допомагає мозкові справитися з проблемою. Повірте, що моя робота, кажуть, нагружена. І дуже часто теж буває, що в голові крутиться всього багато, просипаєшся серед ночі, і теж такий варіант є. Нічого ніби не турбує, лежиш. І я починаю згадувати дитинство, як біг по стежці, до ставку купатися, як стежка була потріскана, під ногами розсипалася. І так потихеньку дивлюсь, вроді би не сплю, ніби засну, стаєш, голова свіжа, ясна. І кошмари не мучать. Це такі загальні рекомендації. Відносно, знову ж, інформаційних потоків. До категорії сну, значить, вони, азіати,
як ми кажемо, східні, далекосхідні методики відносять категорію холоду. Якщо холод, а холод виробляють нирки, вони так кажуть. Там трошки по-нашому інакший варіант. Там скоріше працюють наднирники, вони робляють певні види гормонів, які впливають. Знову ж, як я вам казав, от нирки, меридіан нирок, меридіан сечового міхура йдуть по ногах. От так от. Раз. Я вам поставлю. От іде меридіан сечового міхура, меридіан нирок. От. І якщо нема нагрузки на ці меридіани на протязі дня, то вони працюють неякісно. Через то та рекомендація ходити ножками вечором, ми загрузили оці меридіани. І вони будуть працювати більш активно. І отой холод, таке абстрактне поняття, ви не лякаєтеся цього слова, це чисто як в математиці. Х, y, корінь квадратний, синус, косинус, назвали. Він буде вироблятися в достатній кількості, і людина буде спати краще. Знову ж треба враховувати вік. Якщо людина в старшому віці спить погано, це не є так страшно. Людина, міняється. Лучше тоді в день лягти півгодинки подрімати. Або, якщо у вас робота напружена, чи ви продавець в магазині, чи ви інші роботи, які у вас постійно напружена з людьми, і ви втомлюєтеся за день, якщо у вас є можливість в обідню перерву, поїли, навіть не заснути, десь лягти і знову чи напівсидячи, по можливості, включити легеньку музику і послухати її, і знову зробити оцей психоаналіз, коли ви рухаєтесь по якихось дитячих стежках, згадуєте. Повірте, мозок відпочиває. Якщо ви відпочили нормально в день, то вам і вночі легше буде відпочивати. Знову ж, не забувайте, як я вам сказав, меридіани, які відповідають за сон, вони йдуть, такі базисні, по ногах. І якщо ви це все правильно будете виконувати, частково проблема безсоння буде зменшуватися. Є такі, міфи, не міфи, недоказані речі, кажуть, що люди не сплять роками. Це не зовсім вірно. Вони сплять, але уривочками, по кільканадцять секунд, і вони просто цього не пам'ятають. Крім того, сон – це мозок прокручує інформацію саморізноманітно. То, що ви, скажімо, може, не дуже звертали на протязі дня, все одно очі, мозок запам'ятовує. І ця інформація прокручується, робиться ніби чистка. Інша інформація не потрібна, повинна стертися. Хоча, як стверджують вчені, які займаються нейрофізіологією, що людський мозок нічого не забуває. Такий парадокс. Що ще? Коли ми спимо, кора в нас заторможується. Але в нас мозок, це є, як радіотехніка, як радіоприймач. Він часто випромінює інформацію і отримує. І от коли ми заснули, кора мозку ніби відпочиває, не всі центри заснули, працюють. І вони починають уловлювати інформацію, яка циркулює навколо нас. Кажуть, от є віщі сни. От нам сниться, таке збувається. Це не тому, що ви такий оракул і все, так би мовити, спрогнозували. Просто є кілька ряд подій, які йдуть до того часу, поки ця подія сталася, і інформація носиться в повітрі. І от коли ви належите до так званих сенситивів, людей, які мають трошки підвищену чутливість, то під час сну ви цю інформацію отримуєте. Не в такому чистому вигляді, вона така може бути закамуфльована. І є певні типи снів, які знають, я вже знаю точно, що буду з дружиною сваритися. Точно, проходить час, є сварка, дрібна, але є. Інші кажуть, будуть якісь неприємності на роботі. Це не тому, що ви собі спрогнозували і вони сталися. Просто ця інформація на протязі кількох днів накопичувалася. Її випромінюють люди. І ви під час сну частково щось отримуєте. І мозок собі моделює, робить якусь картинку. Оце відносно безсоння і як мозок працює. Не знаю, наскільки я поміг цій людині, що просили по безсонню, тому що трошки важко, коли немає об'єктивної інформації. Але знову нагадаю, походили ввечері, попили тепленько чайочку з ромашки або з липи, з медом в прикусочку, погладили себе по голові,
Можете сердечко розмасажувати, якщо ви емоційно дуже напружені, і після того лягаєте спати. От я знову згадав, дітки кажуть, що погано засипають. Теж в мене є пацієнти, в них дитина вже така, ходить вже в школу, 2 клас, хлопчик такий вже гарненький, погано спить. Я дав рекомендації, мама з ним попрацювала, погладила по нігтику, розказала казочку, він засипає. Мама сидить, слухає, буде спати чи ні. Заснув, за годинку просипається, починається крутитися. Мама знову переживає, щось йому розказує. І ми поміняли тактику. Все так, як є, вона розказує йому казочку, гладить по нігтику, він засипає, і йде в інше приміщення і теж лягає спати. Вона заснула, просипається за годину, в тросі, я ж сплю, а що дитина? Дитина крутиться. Ми договорилися, що вона не підходить до неї, не чіпає. Хлопчик покрутився кільканадцять хвилин і заснув, спокійно спить до ранку. Тобто є різні причини для безсоння від вікової категорії, від нагрузок фізичних, психоемоційних. Якщо, кажу ще раз, якщо ви людина, яка не займається фізичними нагрузками, то для вас обов'язково нічна прогулянка. 10 тисяч кроків. Ідете, згадуєте якісь віршки, можете якусь пісеньку підніс. Якщо з кимось розмовляєте на якісь такі теми. Тобто мозок повинен отримати інформацію позитивну, зорову, слухову і фізичну від тіла. Отак коротенько ми про безсоння. Якщо будуть якісь більш детальні питання, людина, якщо більш правильно щось розкаже, я зможу дати якусь більш конкретну таку відповідь, що ще зробити. От на цьому ми прощаємося. І якщо подобається вам ця тема, насилайте лайки, питання, і ми будемо працювати. Все, до побачення.